Росіяни 46 разів обстріляли Херсонщину минулої доби, поцілили по Станіславу та Кізомису. Поранення отримали 10 людей, серед них і 9-річна дитина. Всім надали медичну допомогу. Росіяни також вдарили по Антонівці. Поранення отримали чоловік і жінка. Остання перебуває у тяжкому стані із множинними скалковими пораненнями голови, грудної клітки та живота. Тим часом у тимчасово окупованому Скадовську районна та міська адміністрація згортають свою діяльність. Фейкові працівники повантажили в автівки документацію та майно установ і разом з родинами виїхали з міста. Детальніше про оперативну ситуацію у південних областях поговоримо із Наталією Гуменюк, керівницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталі, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пані Наталя, давайте почнемо з оперативної ситуації. Як взагалі почалася доба на півдні країни? Яка от зараз оперативна ситуація? Південь разом з усією Україною відчув на собі атаку ворожу. Дійсно, те, про що ми попереджали і акцентували увагу, що цілком імовірна така активність ворожа в прив'язці до їх сакральних дат. Вони все одно не полишають це своє побєдобєсі. І вони намагалися в тому числі спрямувати ракети і використовуючи нашу зону відповідальності. Серед відзвітованих вже 3 ракети було збито саме в нашій зоні відповідальності. В основному вони дійсно цілили в центральну частину України. І ми говоримо про те, що ворог буде продовжувати тероризувати і спрямовувати свої зусилля на те, щоб тримати в напрузі населення протягом щонайменше сьогоднішнього дня, так точно. Тому треба уникати скупчень людей, дійсно свідомо ставитись до тої небезпеки, яку вони зараз несуть. Зокрема, вночі були використані не тільки ракети повітряного базування, а й ті ракети морського базування, які вони довготривалий час тримали на поготові і баражували по просторам Чорного моря, переховуючись від наших ударів безпосередньо. Так, було 4 ракетоносії, протягом ночі ворог наростив присутність. І додав ще один, і безпосередньо з одного з надводних були пуски калібрів, які наші сили протиповітряної оборони успішно збили. Якраз про це ми і попереджали, що цілком імовірно, за допомогою попередніх ракетних обстрілів вони намагалися з'ясувати, яким чином обійти сили протиповітряної оборони, але їм це не вдалося. Пані Наталя, а яке от зараз корабельне угруповання ворога перебуває у Чорному морі, і чи здатні вони знову здійснити атаку? Так, наразі в Чорному морі корабельне угруповання представляє 18 одиниць, серед яких 5 ракетоносіїв, з урахуванням того, що вночі вони трошки відстрілялися, але ще щонайменше 28 ракет типу «Калібр» вони тримають на поготові. Тому, нагадаю, це високоточна зброя, яку ворог часто використовує по конкретних цілях і об'єктах критичної інфраструктури, логістики, об'єктах військової інфраструктури. Від таких об'єктів треба триматися, звісно, подалі. А чим здебільшого, от за вашими спостереженнями, зараз ворог обстрілює нашу країну? Це от дрони чи все-таки ракети? Фактично вони використовують той ракетний потенціал, який ще можуть собі дозволити. Це ракети типу Х-101, Х-555 і ті ж самі 22. І дуже часто використовують дрони. За даними розвідки, ми знаємо, що запас дронів в них ще багатий. І вони використовують не тільки дрони типу Шахет іранського виробництва, а і ті, що свої, ланцети. Зокрема, вздовж лінії фронту вони дуже потужно ними атакують прифронтові території. Ви вже зазначили, що ворог намагається прощупати наші слабкі місця. Як це впливає на їх тактику?
Вони намагаються використовувати різні способи, різні ракети, різні напрямки, заходячи і не тільки з півдня або з Каспію, як вони зазвичай це робили, використовують вже і північний напрямок, також використовують відволікаючі маневри з застосуванням С-300, таким чином намагаючись розпорошити нашу увагу і сили протиповітряної оборони дезорієнтувати. Але все ж таки наші хлопці і дівчата в ППО досить потужно націлені на перемогу, як і вся Україна. Ви вже зазначили, що дронів в них ще залишається доволі багато. А щодо ракет, чи здатні вони от ще до таких масованих обстрілів? Ну, дивіться, все в принципі в порівнянні. Колись масованими обстрілями в них були за 80-70 ракет, а наразі вже там 15-20-30. Це вже для них мегамасований обстріл. Це говорить про їх потенціал. Але пам'ятаємо, що незважаючи на санкції, в них все одно залишається виробництво. Вони їх виготовляють. Воно не таке швидкісне і потужне, як вони б хотіли, але воно є, і не можна його списувати з рахунку. Пам'ятаємо, що і запас в них певний ще є, і крім того, вони використовують і керовані авіаційні бомби при фронтових територіях. Це теж досить потужна зброя. Тому треба усвідомлювати, що незважаючи на те, що ми виснажуємо ворога, сили в нього ще є. Пані Наталя, а з чим ви от можете пов'язати оцю активізацію ворога зараз? По-перше, вони дійсно мали потужні плани на 9 травня, щоб прозвітувати про свої якісь перемоги. Ми знаємо про їх тяжіння до символізму і так далі. Дійсно, продемонструвати техніку на парадах вони не можуть, хотіли хоча б на полі бою, але і тут зазнали поразки. Тому будуть шукати будь-яку іншу перемогу за будь-якого іншого способу. Ми бачимо, що план Київ за 3 дні не вдався, тому вони намагалися це реалізувати за кілька годин нічних. Тому усвідомлюємо, що різні тилові регіони можуть опинитися під загрозою ракетних атак, в тому числі і протягом сьогоднішнього дня. Водночас ворог може витримувати паузу для того, щоб створити додаткове нервове напруження. І навпаки, протягом дня буде тривале очікування, і коли вночі, до прикладу, або наступного дня всі розслабляться, можуть завдати удару. Тому усвідомлюємо, що кожний сигнал повітряної тривоги обов'язково до виконання. Пані Наталя, перед нашою з вами розмовою я розповідав про те, що зараз ворог завдає нищівних ударів по Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація? Так, на жаль, вони дійсно налякані контрнаступом настільки, що намагаються просто в килимовий спосіб знищити все, що наближається до правого берега, і дуже потужно б'ють саме по прибережних населених пунктах. Під ударами постійно перебуває Херсонський, Переславський район, безпосередньо саме місто Береслав, Херсон, Кизомис. Вони намагаються бити керованими авіаційними бомбами, по-перше, для того, щоб психологічно тиснути на людей і тиснути в тому числі на наші підрозділи. Нібито їх потужність настільки велика, що навіть спробувати не варто просуватися вперед. Тому що, незважаючи на те, що усвідомлює ворог, що форсування Дніпра – це потужна і складна операція, все одно побоюються з усіх напрямків, які б аналітики прогнози не складали, не розповідали, з якого наступу, напрямку почнеться той контрнаступ. Я вже говорила, що він іде невеличкими кроками, ми нищимо потужності ворога, і в потрібний момент він буде реалізований в активній фазі. Пані Наталя, а щодо Скадовська, от інформація, що росіяни зараз намагаються звідти тікати, забирають з собою все награбовано. Чи підтверджуєте ви цю інформацію? І, можливо, ще є випадки, звідки тікають росіяни? Тільки, будь ласка, коротко, дуже мало часу залишилося. Це знов-таки дуже такий складний процес, він довготривалий. Вони вивозять, потроху вивозять, але розраховувати, що це вже той самий жест доброї волі, ще зарано. Треба розуміти, що цілком імовірно, це може бути і провокація для того, щоб показати, який напрямок нібито у них слабкий. Але ми прораховуємо набагато кроків вперед краще. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Це була Наталя Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.